В ООН створили об'єднаний фонд гуманітарної допомоги для України. Про це заявила помічниця генерального секретаря ООН з гуманітарних питань Урсула Мюллер. Гроші – 162 мільйони доларів – підуть жителям Донбасу, які потерпають від бойових дій. Мюллер повідомила, що кілька країн уже внесли кошти до фонду і закликала інших донорів зробити те саме.